11 серпня цього року відновлює роботу Смілянський міськрайонний центр зайнятості щодо надання послуг клієнтам служби зайнятості безпосередньо у приміщенні центру. Із дотриманням усіх санітарних норм, визначених чинним законодавством. Тобто люди, які звертатимуться до центру зайнятості, мають бути у масках, перчатках і соблюдати дистанцію 1.5 метра. Ми приймаємо як безробітних, так і роботодавців для усіх клієнтів служби зайнятості. Поки триває перехідний період, ми послуги будемо надавати як дистанційно, так і в приміщенні центру зайнятості. Але переважна більшість вже буде в приміщенні центру зайнятості. Нашим клієнтам за цей час фахівці передзванювали, оговорювали дати і час відвідування, тому після оголошення люди вже знають, що потрібно звертатись до спеціалістів уже в центр зайнятості. Але ті, хто не зможуть прийти або не прийшли в час призначений, ми все одно будемо телефонувати і будемо визначати, що робити далі.